Отже, єдині новини в ефірі. Це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Кроком до першого саміту миру на найвищому рівні має стати третя мальтійська зустріч на рівні безпекових радників глав держав глобального півдня. Сьогодні і завтра Україні вкрай важливо заручитися якнайширшою міжнародною підтримкою свого мирного плану. То хто приїхав на Мальту? Про що говорили і як лягає пасьянс за відсутності Пекіна? Олена Чернякова знає. Це вже третя зустріч радників з національної безпеки у рамках української формули. Цього разу на Мальті. Ініціатор безмінно – Україна. Саме на наше запрошення відгукнулися майже 70 країн світу. Здебільшого це Захід та Глобальний Південь. Це чергова зустріч, черговий крок щодо підготовки саміту на рівні лідерів. Керівник Офісу президента очолює українську делегацію зараз і у попередні дві зустрічі – у Копенгагені і в Джиді. До слова, кількість долучених країн на рівні радників у порівнянні з першою зустрічю зросла понад як втричі. А над імплементацією формули працюють вже рік у двох форматах. Окремо з послами переговори, як правило, відбуваються в Україні та на рівні радників – за кордоном. Мета ж зустрічі на Мальті, як заявив голова української делегації – звірити конкретні напрацювання у пріоритетних сферах. Будуть презентовані та обговорені конкретні плани реалізації 5 пунктів формули миру. Ядерна, енергетична, продовольча безпека, гуманітарний напрямок, звільнення полонених та депортованих осіб, відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Плани вже напрацьовані робочими групами, до яких входять посольства та профільні експерти. На 5 груп країни розділилися ще під час попередньої зустрічі у Джиді. І як відзначають експерти, це допомагає швидше знаходити спільні рішення в окремих сферах. І не лише на майбутнє, а й вирішення криз сьогодення. Приміром, переговори у Джиді відбувались на тлі зірваної росіянами зернової угоди. Відтоді вдалося хоч і частково, але розблокувати. Формально зернової угоди немає. Але от буквально тільки два останні дні там кораблі не ходять, тому що є загроза просто атаки з боку російських літаків. Але до цього вона ж працювала в іншому форматі. І вона ж явно працювала через певні домовленості, які робилися в тому числі на зустрічі цих радників. Бо там ідуть кораблі з прапорами країн глобального півдня. Саме країни глобального півдня у фокусі уваги. Адже далеко не всі вони займають проукраїнську позицію. Це поки що із західними партнерами від розмов перейшли до предметних дій. Франція стала п'ятою державою G7 після США, Британії, Канади та Японії, із якою Україна вже веде переговори щодо гарантій безпеки на майбутнє. А це і є імплементація пункту 8 формули миру – недопущення повторної ескалації. А от де спільних точок зору Катма, так це розділ 7 – справедливий мир. Тобто покарання усіх причетних, зокрема і через спецтрибунал. Для кожної країни це індивідуальне питання. Наприклад, щоб Саудівська Аравія сприйняла, що Путіна треба судити, ну, це треба розірвати стосунки особисті принца і Путіна, да, нового принца. Путін його підтримав у складний час, коли він був в ізоляції. Окреме питання, як конфлікт на Близькому Сході вплине на підтримку країн Сходу, тої ж формули миру. І це вже вплинуло на локацію проведення зустрічі. Спершу планувалися переговори у Туреччині та перенесли до Мальти. Я думаю, що відсотків там 99 – це конфлікт на Близькому Сході. Розуміння, що якби трошки більше небезпечно, ніж, наприклад, на Мальті. Історії там з якоюсь позицією турецького лідера, вони навряд чи тут грають якусь роль. Чому? Тому що якби Ердоган міг би там гарантувати 100% якось безпеку, він би, звичайно, домігся, щоб це було в Туреччині. Водночас голова Офісу президента переконаний, попри фейки росіян, інтерес світу до України не зменшується, що підтверджує факт участі у переговорах таких країн, як Чилі, Бразилія. Вони долучаться до переговорів в онлайн-форматі. Беруть участь представники Індії та Катару. І на полях третьої зустрічі вже почалися консультації з Нідерландами щодо укладання двосторонньої угоди про безпекові гарантії. Формулу миру вперше президент України представив рік тому на саміті Великої Двадцятки. Я зараз бачу, наскільки масштабну роботу розпочав Володимир Зеленський у Хіросімі на саміті G7, де обговорювалася українська формула миру, після чого були зустрічі радників з нацбезпеки в Копенгагені, Джиді, тепер на Мальті, а також робота з послами. І сьогодні ми подаємо новий потужний сигнал усьому людству. Ми наближаємо мир. Справедливий, стійкий, тривалий. Для України, для світу, для всіх.
Тепер про 10 пунктів знають у кожному напрямку світу. І вже готується головний саміт миру на рівні лідерів. І дату його проведення можуть погодити вже цими вихідними. Олена Чернякова, «Ми Україна Марафон», «Єдині новини». І знову під російськими обстрілами Херсон. Там вони майже не вщухають. Півтори години тому атакували корабельний район, поранений чоловік. Туди ж цілили зранку. Тоді постраждала 80-річна жінка. Ну а напередодні московити вдарили ракетами по середмістю. Розбили більше 20 житлових будинків і поранили 7 людей. Тетяна Савуля продовжить. Пані Лариса закутана у хустку, ходить вулицею і вдивляється у побиті вікна своєї хати. У 80-річної жінки струс мозку та контузія. Рано вранці російські снаряди влучили просто по житлових будинках Херсона. У мене от праве вікно, і напротив якраз диван. Я чого я піднялася, я не знаю, 5 часов, мабуть, була. Я подняла, і в этот момент я сиділа, не лежала, а сиділа. Якщо б я лежала, мабуть, все пошло. Я не знаю, я нічого не поняла, оглушила мене. Люди кажуть, пролунало щонайменше 5 вибухів. Ну, у нас теж тут, у нас, виходить, не живуть люди, там раз, живуть, два, три, здесь живуть. 4, 5. 6-7 квартир. Да. А так сьогодні виглядає середмістя Херсона. Дороги засипані склом та камінням. Напередодні ввечері сюди влучила російська ракета. Уламками побило зо 20 будинків, як багатоповерхівок, так і приватних осель. Сестри Тамара та Наталя на момент вибуху були вдома. Кажуть, спочатку не зрозуміли, що трапилось. Далі їх, поранених, забрала швидка. Я почала кричати: «Тамара, ти живая? Тамара, ти живая?» Слышу, она говорит, живая. Она включила фонарик и вся в крови. И у меня вот тут, или у меня мокрое все. Вот это вот локоть повредили. Она вчера в голове спала. Окно выбило из окна стекла, полетели в лицо. В крови вся. Декілька навколишніх будинків загорілись внаслідок удару. Це все розрушило, навіть возле наших окон пожар був небольшой. Це така взривна хвиля була, що побудувала 3 двері, 4 вікна, і стіни перегнула, і все повилітало. Усувати руйнування комунальникам допомагають місцеві жителі. Получив немножечко маленьку контузію, ліве ухо не слышить, стекло все посипалось. Главное, що всі живі, здорові, з самого утра вже, який час вже вибираємо, прибираємо. Потрощені і ледь не всі довколишні магазини. Все посипались. У мене по полкам посипалась просто продукція моя. Мітлою уламки скла згрібає в своєму магазині Олена Подсаднікова. Каже, той вибух почула навіть у іншому районі міста. Я йшла сюди на роботу. Пару кварталів. І оце хрум-хрум під ногами, це бите стекло. Це ознака от нашого Херсону, який живе от під цими бомбами. Це, мабуть, вже так закарбується, що вже нічим не виведеш. Лише за добу в Херсоні вже 9 поранених. По місту окупанти випустили понад 20 снарядів. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савулі, Роман Тищенко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». 3 російські «Іскандери» з 4, що їх росіяни запустили, були цієї ночі, наша ППО знищила над Дніпропетровщиною. Летіли вони із району Джанкоя у тимчасово окупованому Криму. 4-та ракета цілі теж не досягла, повідомляють ЗСУ. Ну і 306 тисяч українців у більш як 1000 населених пунктах зараз без світла. Найбільше таких на Хмельниччині. І це не наслідок російських атак. Україною вирує негода. У столиці 2 людей загинуло і 7 травмовані. У Києві зараз 2-й помаранчевий рівень небезпеки. І він триматиметься аж до ночі, кажуть метеорологи. Загиблих накрило деревами на Подолі і у Шевченківському районі. На Оболоні вітер відірвав шмат металевої конструкції зупинки громадського транспорту і ним травмувало жінку. У центрі міста дерево зламало киянці хребет. Вона ушпиталена. І ще одне дерево упало на автівку з людиною всередині. Тут теж
обійшлося травмами. У столиці пошкоджено житловий будинок, 3 кіоски і 4 автівки. На зв'язку з нами зараз речниця управління ДСНС у Києві Світлана Водолага. Пані Світлано, киян закликають триматися подалі від дерев, рекламних конструкцій і ліній електропередач. Але які служби мають прибирати дерева, що вже попадали? Чому питаю? Бо маємо цілком конкретний випадок. Аварійка Зеленбуду Дніпровського району вимагає гроші і без оплати їхати відмовляється. Хочу уточнити, це законно? І загалом, яка ситуація по столиці? Багато вже прибрали? Я хочу зазначити, що у мене є інформація по всій Україні, тому що я зараз саме речник ДСНС України. Що стосується столиці, то наразі, як ви вже зазначали, що було у нас, на жаль, загинуло 2 людини у столиці і 7 травмовано. Що стосується, хто повинен виїжджати на виклики, на жаль, ми втратили зв'язок. Це була речниця управління ДСНС в Україні Світлана Водолага. Через зливий ураганний вітер в Україні на кілька годин затримувалися десятки потягів. Більш як на 4 години Івано-Франківськ, Харків і рейси до Києва з Чернівців, Ужгорода і Рахова. Працівники «Укрзалізниці» від минулої ночі ліквідовують наслідки цього урагану. Ну а Ізраїль цієї ночі завдав найпотужніших ударів по сектору Гази від початку війни. Окрім авіаатак, кордон перетнули танки «Цахал», але початок повномасштабного наземного вторгнення Ізраїль офіційно не оголошує. Він заявляє тільки, що нарощує авіаудари і збільшує активність наземних сил. Уже знищені бойові тунелі і підземна інфраструктура терористів. Ліквідовано очільника ВПС Хамаса Абу Рагбу, відповідального за керування дронами, системами повітряного виявлення, парапланами і ППО. Цієї ночі Генасамблея ООН на спецсесії ухвалила резолюцію групи арабських держав із закликом про негайне припинення вогню у секторі Гази і звільнення усіх заручників. Проти було 14. Разом із Ізраїлем голосували Сполучені Штати, Чехія, Хорватія, Австрія, Угорщина. Україна утрималася, як і Польща, Велика Британія, Канада, Німеччина, Швеція і Нідерланди. Таких було 45 країн і 120 голосували за припинення вогню. Ізраїль категорично відкидає цей заклик ООН і наголошує, діятиме проти Хамас так, як світ діє проти ІДІЛ. А ще Генасамблея ООН відкинула поправку Канади із засудженням терористів Хамас. Окрім Росії, цю поправку не підтримали Білорусь, Китай, Казахстан, Туреччина і Саудити. Минулої ночі сили ЦАХАЛ увійшли в район північної частини сектора Гази і розширили активність на землі. Повітряні сили широко атакують підземні цілі та інфраструктуру терористів. До участі задіяні сили піхоти, техніка та артилерія. Ну і знов з нами на зв'язку речниця управління ДСНС України Світлана Водолага. Пані Світлано, яка ситуація по Україні станом на цю хвилину? Які наслідки? Загально у нас інформація на 15-ту годину, тому що на 18-ту інформація поточується. І знов немає зв'язку, це й не дивно, бо ураган. Ви бачили щойно оці кадри, дерева, які падають у столиці, та, власне, і не тільки у столиці. Це була речниця управління ДСНС в Україні Світлана Водолага. Вже 141 людина шпиталізована зараз у Вінниці, і у 122 вже підтверджений діагноз гепатит А. 20 із них – це діти. Перший спалах зареєстрували 16 жовтня, і вже є поодинокі випадки реєстрації хворих в області. Спеціалісти досліджують усі можливі причини спалаху – від стихійних ринків до точок централізованого і децентралізованого водопостачання. Виявляють контактних осіб, щоб локалізувати спалах хвороби. Для контактних осіб до регіону мають доставити 2000 доз вакцини.